Українське весілля спокон віків було урочистим і вважалось одним з найгарніших свят в нашій культурі. Українці вирізнялися своєю оригінальністю та нетрадиційними підходами, тому й весілля наших предків були надзвичайно насиченими та колоритними. Про особливості українського весілля і свята осіннього календарного циклу поговоримо із Наталією Шушляніковою. В Україні казали, треба гарно працювати і гарно відпочивати. Вітайте нашу першу ранкову гостю. Це Наталя Володимирівна Шушлянікова, кандидатка історичних наук, доцентка. Доброго вам ранку, Наталя Володимирівна. Дякуємо, що у цей весільний ранок ви завітали до нас. Тому що дійсно, якось ми завжди осінь пов'язуємо чи з початком нового навчального року. До речі, і з цим вас вітаю, бо ви викладачка. Ну і можливо, ще там ностальгуємо за літом, але зовсім забуваємо про те, що це просто чудова, фантастична пора року для молодят, які збираються взяти шлюб для весіль. І навіть у нас в Україні є така прислів'я, мабуть, осінь прийшла і весілля гуляти пора. Але чому саме восени українці так люблять гуляти весілля? Ну, по-перше, доброго ранку, херсонці. По-перше, хочеться сказати, що в Україні традиція гуляти весілля взагалі стосовно кожної пори року добра. Але, як ви вже зазначали на початку передачі, що восени закінчуються такі серйозні господарські роботи. Дійсно, це пора, коли накопичується врожай, і ми можемо зробити найтакі шикарніші столи і накрити. Ну, на мій погляд, все ж таки український календар, я завжди про це кажу, він був серйозно пов'язаний з формами господарської діяльності. Тому час збирати урожай і час відпочивати. Тому і весілля. Хоча, як ви зазначили, ви знаєте, наша природа, філософія, психологія дуже суттєво пов'язані. І, наприклад, медики сучасні кажуть, що організм жінки найздоровший, набравши за літо сонця, вітамінів саме в вересні і в жовтні. Тому для того, щоб зачати дитину, це теж дуже серйозні місяці. Тому я думаю, що народ це все влаштовував. Ну, бачите, все логічно, виявляється, можна дійсно пояснити. В народній традиції все логічно. Наталя Володимирівна, а ви коли гуляли своє весілля? У яку пору року? Взимку. Тому що є і взимку, є пора весіль у нас осіння, а є зимова пора. Весіль теж дозволена. І теж, ну, я не була тоді в той час настільки обізнана народознавством, але так сталося, що дійсно кінець січня і лютий в нас теж в Україні був традиційний для проведення весіль. Ну, зимове весілля, воно таке більш холодне, чи все одно теплі стосунки перемогли? Ви знаєте, із моєї власного мого досвіду, люди, хто грав весілля або просто розписував, шлюб заключав взимку, в них браки найміцніші. Наталя Володимирівна, я сьогодні всіх моїх ранкових гостей, а це всі дівчата, так склалося, попросила принести їхні весільні фотографії для того, щоб налаштувати вас на такий романтичний настрій, для того, щоб у вас теж така світла ностальгія десь там пролунала. І ви принесли, давайте покажемо, що можна. Ну, я що знайшла? Ви розумієте, що 30 років, майже 30 років тому ще у нас фотографії були не так все, як зараз. Ось, і от те, що я знайшла, в мене весільний обряд, який сфотографували саме в грецькій церкві, обряд вінчання є. Ну, давайте покажемо глядачам, ну, цікаво. Можна, давайте. Так, от дивіться, яка Наталя. Це єдина кольорова фотографія, яка залишилась. 30 років назад, а як сьогодні? 29,5, так. Так, і вінчалися, ну, переживали тоді, юні зовсім були. Зовсім, але це був свідомий крок, і ми були, так скажемо, рідкість була в цей час, щоб люди вінчалися. І батюшка Зіновій, настоятель грецької церкви, потім хрестив моїх двох синів. Ну, бачите, кажуть, що де кохання, там і Бог. І якщо так судилося, і ось майже 30 років. В процесі років вінчання, на мій погляд, дуже важливу роль відіграє священник. Тому що те, що він каже наодинці наступній парі, майбутній парі, це дуже важливо. Ну і гості, бачите, скільки гості? Ну, родичі, в більшості родичі. До речі, обов'язково на весіллі українців мати молодої повинна була бути в кожусі. Тому
щоб наступне життя молодої було заможнє та щасливе. А так як у нас взимку всі в кожусі, то ми автоматично повинні були так зробити. А чим от вони принципіально відрізняються? Чи є в Україні суто наші от обряди, яким там століття вже? От століття. Ви добре підкреслили такий факт і феномен. Розумієте, що українське весілля традиційне, про яке сьогодні ви розповідаєте, і про вінки, і про обручки, і про сватання, і про викрадання невісти, і про багато-багато різних речей. Ось ця модель українського традиційного весілля йде до нас тільки з кінця 19 століття. Взагалі історія весілля в Україні дуже цікава. І до 18 століття, майже до другої половини 18 століття, в Україні весілля не виглядало так, як ми зараз його вважаємо традиційним. В більшості своїй вінчання, навпаки, було рідкістю. І це могли дозволити собі люди тільки багатого станку, заможні люди, які потім тиждень носили оці вінці, якими їх вінчають, корони, про яку ви казали, розповідаючи про інші країни. Вони ще тиждень ці корони носили. Но це стосувалося заможних людей. В бідних, незаможних родинах до 18 століття весілля представляло собою дійсно тиждень свят, який пов'язаний з заручинами, з сватанням, з огляданами, з самим весіллям, який тривав 4-5 днів спочатку в будинку невісти, а потім нареченої, а потім в будинку нареченого. Тому обряд, який ми зараз вважаємо традиційним, він якраз і сформувався наприкінці 19 століття. І відмінності його від європейського обряду, як і відмінності всіх українських свят. У нас важливу роль відіграє слово «перед». От ми святкуємо не свято Андрія Первозваного, а перед Андрія. Ми святкуємо не свято Різдва, а святий вечір перед Різдвом. І так далі. Величезна купа свят. Івана Купала і Анна Предтечі, да, ми з 6 на 7 липня святкуємо. І так далі. Ось величезний пласт обрядів, стосований до весільної обрядовості, тому що саме весілля розподілялося на три частини: підготовка до весілля, саме весілля і після весілля. І очікування свята в нашій традиції грає набагато більшу роль, ніж саме свято. Ми готуємось, це дійсно процес, це дійсно дозвілля, це процес, пронизаний глибокими моральними, духовними, педагогічними, можна сказати, фізіологічними властивостями людей, який складався тисячоліттями. Тому від європейського зразка, ну, на мій погляд, ми відрізняємося саме тим, що для нас Боже Слово – це є середина свята. А дуже важливі всі властивості, які стосуються не власно церкви і вінчання, а власне відношень в родині, їх планування, їх щирості. І дуже часто, кстати, в Україні, можна сказати, до речі, за коханням виходила величезна кількість осіб. Якщо ви порівняєте Європу, то там були замовлені або дійсно обговорення між батьками, які вирішували, що треба, що не треба. В Україні нелюб чи нелюбка – це виключна ситуація. Молодята навіть в селах, навіть незаможні, вони бралися саме за коханням. І тому це, на мій погляд, перший відміна від європейського зразка, ну, приємна для нас. А взагалі сам обряд, ну, на мій погляд, дуже цікаво казати сьогодні про те, що от, на відміну від Росії, я завжди студентам розповідала, що я в цей час, маючи 6 національних коренів, як мешканка Півдня, але в цей час я саме пишаюся тим, що в мене міцний український корінь, тому що в Росії, наприклад, були популярні завжди смотрини. І у Висоцького є шикарна пісня «Смотрини». І коли приходили родичі нареченого, і вони дивилися, що може робити дівчина. Як вона пол метет, там на стол убирає, воду несе, російська пословиця. А в Україні були популярні оглядини. Мені це так до вподоби, тому що оглядини – це момент, який відбувається після сватання, коли родичі нареченої приходять додому нареченого і дивляться, що в нього є.
Ну, а після цього можна ще було потім відмовитися від весілля? Можна. Якщо не влаштовували оглядини, можна. Можна було не відмовитися, а можна було запропонувати нареченому жити в приймах. Тобто забрати його, традиційно наречена уходила в хату хлопця. А в даному випадку можна було навпаки забрати в прийми, якщо не влаштовувало те, що є. Але підкреслюю, кохання відігравало дуже серйозну роль. Ну, це чудово. Чудово. І ми навіть таке своє маленьке соціологічне опитування провели серед херсонців, як часто вони там ходять на весілля, і без чого вони не можуть уявити весілля. Всі вони називають рушник, караваї, благословення батьків, ікони. Ну, тобто є якісь певні такі атрибути, назвемо їх так, без яких ми не можемо уявити суто українського весілля. Ну, так? Ось ці атрибути сформувалися саме наприкінці 19 століття, тому що в більшій, ну, регіональна специфіка, ніколи ми не можемо сказати, що воно було однакове. Слобожанщина – це одна модель весілля, наприклад, наш південь – інша, Полісся, північ – інша, Західна Україна, навіть Гуцульщина, Бойківщина і Галичина відрізняються серйозно обряди. Наприклад, зараз дуже популярне, особливо на Західній Україні, є надягання очіпка. Його співують в хаті, наречена з подушками, вони танцюють. Я ніколи не зустрічала цей обряд, крім європейських країн. У нас одягалася намітка, яка потім переросла в фату. І я, цікавившись ось цією проблемою, для мене було дивовижно, що слово «фата» і «літата» – це слово перекладене з санскриту, це давнє індійське поняття. І коли Нікітін ходив за три моря, він описує, що всі ходили в фаті індійці, яких він бачив. І фата була – це ткань. Вона була і на них, і на головах, і на тілах, і так далі. І ось фата перейшла в поняття просто тканина в українській традиції. Називалася, я більше всього зустрічала це слово як намітка. Тому що очіпок – це така плотна якась субстанція, можна сказати, не знаю, більше схоже до корони, до якихось таких головних уборів плотних. А намітка – це була тканина, якою покривали спочатку наречену, а потім дружину, яка могла сягати полу. І чим длінніша намітка, як кажуть зараз, фата, вона символізує дівочу косу, тобто дівочність. І чим вона длінніша, тим дівчина краще, тим в неї дівочність серйозніше. А, наприклад, на Західній Україні, я читала в 18-19 столітті, ось цю намітку або фату заставляли носити тиждень перед весіллям. І вважали, що якщо вона почерніє на голові, то дівчина не чиста. Я не знаю, як тиждень можна ходити. Складно було, що вона не чорніла. Так, я не знаю. Але ось те, що ми кажемо з вами, для мене цікаво було, що в Україні до 40-х років 20-го століття фата не використовувалася. Використовувалися квіти, використовувалось вінчання, вінки, гілчання, ви знаєте, дивування. Це всі були такі обряди суто українські, які до нас дійшли в певних елементах обряду. Ну, зараз приємно, до речі, що дівчатка повертаються до цих традицій і все часті більше можна на весіллях бачити наречених у вінках. Вінках, у тих головних уборах, які були традиційні. І, на мій погляд, мода не має тут значення, а тут йде якісь такі підсвідомі моменти. Опять же, ми з вами сказали, що нічого зайвого не буває в наших традиціях, звідки це все береться. І ще я хотіла підкреслити, що ось українське традиційне весілля для нас сьогодні – це не просто ритуал. А це свідомий крок, який ми робимо. І це, на мій погляд, дуже важливо. Тому що раніше і до 18 століття, і в 20 столітті поняття «одружитись», «розлучитись» – це, ну, поняття таке адміністративне, я би сказала. Особливо в 20 столітті до ЗАГСу прийшов, розписався. Прийшов, виписався, скажімо так. Зараз вінчання, яке кажуть, що розірвати дуже важко. До 18 століття були так звані «змовини». Коли батьки домовлялися і закріплювали це все на папірці, спеціальні люди, вони описували, що бере з собою наречена, що наречений. І змовини порвати було дуже важко. Або треба було знову ж таки знайти всі ті фінансові моменти, матеріальні, які вони склали, і їх треба було розкласти навпаки. Це було дуже важко. Зараз ми з вами приходимо до традиції більш такого серйозного кроку і свідомого. І я хочу побажати всім молодятам, які роблять цей крок, щоб в них сталося так, як вони бажають. Хоча наша ведуча казала про те, що в українській традиції наречений і наречена кажуть
Ну, от моя бабуся казала, що є чоловіки для кохання, а є для життя. Точно так же казали і про жінок. Є жінки для кохання і є для життя. Коли ви обираєте, їх всього два типи, всього. Ви обираєте на все життя. Або ти живеш таким чином, або таким. І це традиційний погляд українського пересічного українця на шлюб. Ну, обирайте те, що вам до душі, хоча, того, хто вам до душі. Так, хоча я ще зазначу, що, наприклад, носіння обручок – це дуже цікава традиція, теж вона сформувалась у нас наприкінці 19 століття. До цього часу каблучки носили жінки, але традиції йдуть з давньої Греції, з давнього Риму, з давнього Єгипту. І я навіть читала, чому використовується перший від мізинця палець. Тому що, коли розтинали давніх фараонів для того, щоб зробити певний обряд збереження їх тіл, знайшли нерв, який йде з безіменного пальця до серця. Це саме той палець, який, ну, вважалося, що кольцо на ньому, каблучка на ньому, вона збереже кохання. Хоча в Київській Русі і в Візантії, і ще в декількох країнах до 18 століття одягали обручку на вказівний палець, не на безім'яний. Тому що така була традиція, я не знаю, з чим це пов'язано. Але з Європи ми запозичили носіння каблучок, і носіння каблучок саме на цьому пальці, який хай з'єднується так, з серцем. Так, так. І ще в вересні можна сказати, ось ви сьогодні кажете, що це пора весіль. Пора весіль починалася, на мій погляд, все ж таки з покровища, 13 жовтня. А з другої прочисті, з 21 вересня, треба було засилати сватів. І ці свати до Покрови ходили, домовлялися, і з Покрови грали весілля до Дмитра. Дмитро – це 8 листопада. І казали, що до Пречисти була дівка речиста, а до Петра вона лагідна і нехитра. Вона вже згодна на будь-яке весілля. І пора весіль завершувалась 27 листопада на Пилипів день, коли починався Різдвяний піст. Ось така градація теж була цікавою. Наталя Володимирівна, на жаль, обмежені ефірним часом. Якщо весілля, уявіть собі, в Україні гуляли цілий тиждень, то скільки про нього можна розказувати, про ці традиції та обряди? Більше місяця, мабуть. Знаєте, завжди на весіллях проводять відповідні конкурси. В умовах студії ми цього робити не можемо, але обмежимося просто весільною вікториною, якщо ви згодні. Будь ласка. Ну, таке вам питання, нескладне. Як, згідно відомому вислову, пристрасно закохана людина дивиться на об'єкт свого обожнювання? А. Як кіт на сметану, Б. Як миша на крупу, В. Як козел на капусту, Г. Як кролик на морку. Я 30 років майже дружина, я виберу варіант В. Хоча я не знаю, я дуже кохаю свого чоловіка, але я люблю капусту. Ну, насправді тут бачите, ну, всі відповіді підходящі, важко було помилитися. Ну і традиційний сувенір весільний, прошу, дякую. Для настрою зранку. Такого. Дякую, сьогодні до мене прийде мій онучок малесенький, і ми з ним будемо бавитися саме цим. Спасибі вам величезне за те, що завітали до нас сьогодні зранку. Якісь ранкові побажання для всіх, хто збирається брати шлюб восени, для тих, хто вже в шлюбі і згадує сьогодні цей світлий день. Я хотіла сказати, що завтра я буду відвідувати весілля, і моя колежанка з ліцею, наш психолог Анечка Хараїм, буде одружуватися. Бажаю щастя цій родині. І всім, хто одружений і хто не одружений, хто буде брати шлюб чи взяв вже, я хочу побажати щастя, щирості і кохання такого, яке не затемляє очі, а яке є створюючим, созидательним. Створюйте своє життя і будьте щасливі.